тисяча чоловік госпіталізовано на Дніпропетровщині через запущену форму грипу. Сумну статистику медики пов'язують із самолікуванням. За підрахунками МОЗ, 70% українців намагаються зцілитись народними засобами. Наскільки це ефективно? Христина Темченко знає більше. За останні декілька років лише двічі звертався до лікаря. Усі недуги, каже, лікує народними засобами. Рецепти перейняв від бабусі. Деталям підсумкам показує, як в домашніх умовах приготувати ліки від кашлю. Ми вирізаємо серцевину редиски і заливаємо її просто коньяком, щоб вона настоялась. Це способствує кращому відраженню мокроти. Ще один неординарний рецепт – компрес на ступність часнику. Свого роду засіб від ГРВІ, каже Кирило. Ми беремо мілкий чеснок, мілко порізаний. Вот, і змішуємо його з вазеліном, робимо типу таку от кашицю. І потім налажуємо його компресом на п'ятки. Компрес, за словами хлопця, покращує кровообіг та зміцнює імунітет. Втім, не кожен зважиться на такі експерименти. Тому в період застуди спеціалісти радять дотримуватися найпростішого – пити вітамінні чаї та змащуватися ефірними оліями. Останні утворюють так званий антибактеріальний бар'єр. Ефірні масла, чай з китайського лимоннику, імбир, а ще часник та перець – найефективніші протигрипозні засоби, проте лише на ранніх етапах захворювання. Більш складні форми застуди – справа лікаря. Якщо температура вище за 38 і самопочуття стрімко погіршується, витрачати час на нетрадиційне лікування медики не радять, особливо якщо це грип. Оскільки грип дуже опасен своїми ослабленнями, це отек легких, це енцефаліти, менінгіти. И, конечно же, нетрадиционная медицина в этом плане будет значительно уступать. Поэтому я рекомендую при первых признаках заболевания обращаться в медицинские учреждения. За підрахунками МОЗ, 75% українців вдаються до самолікування. Відтак, до лікаря звертаються вже, коли на ногах не стоять. Щодо цього виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун написала у Фейсбуці. Крапайте цибулевий сік, щоб полегшити нежить. Це шкідливо, якщо у вашої сім'ї також є кілька методів самолікування з посібника народної медицини. Можливо, від деяких з них варто відмовитися. Нехай буде з вами сила доказової медицини та будьте здорові. Профільне міністерство планує взагалі скасувати видачу ліцензій народним цілителям. У МОЗ тимчасово призупинили їхню реєстрацію, а кафедри та інститути нетрадиційної медицини збираються закрити. Мовляв, серед знахарів часто трапляються аферисти. Їхні методи дуже сумнівні, а нести відповідальність за їхню діяльність ніхто не хоче, кажуть медики. У свою чергу, професори нетрадиційної медицини мають свою думку. Всі закони, які приміняються в традиційній медицині, були перейняті сучасною но избирательно выбраны и забыты базовые основные системы. Мы теряем практически генетический фонд. Благодаря тому, что развивается синтетическая медицина, быт синтетический, а организм не приспособлен к этому. Камбоджа, Китай, В'єтнам і Непал – лідери з нетрадиційних методик. У цих країнах люди живуть у середньому 80-85 років. Основа тамтешніх мікстур та настойок – рештки екзотичних тварин. Їх люди купують на звичайних місцевих ринках. Крокодил, обезьяна, какие-то львы. В Україні в нетрадиційній медицині частіше використовують трави та різні корінці. Так лікуватись дешевше. В аптеці за препарати від легкої застуди доведеться викласти близько 600 гривень за раз. Та лікарі наполягають, самолікування може зашкодити більше, ніж сама хвороба. Тому краще одразу звернутися до фахівців, щоб не сталося біди. Христина Темченко, Віталій Правдюк, Олександр Моренко, Марія Олексаха, Анастасія Глущенко. Деталі підсумки.